Попри юний вік, вони волонтерять та допомагають ЗСУ. Восьмеро українських дітей за героїчні вчинки під час війни отримали нагороди від президента України у День молоді, який відзначали 12 серпня. Серед них і двоє школярів із Запорізької області – семирічний Давид Понуляк та 10-річний Максим Бровченко. Давид Понуляк із Запоріжжя. Із першого дня повномасштабної війни він разом із мамою почав волонтерити у Запорізькому шпиталі. Сюди маленький помічник привозить гуманітарку, одяг, взуття та подарунки для солдат. Аби підняти бойовий дух поранених, у стінах шпиталю влаштовує концерти та співає. 24 лютого ми о 10 ранку вже були в Запорізькому госпіталі, бо в той день вже звільнилося 40 людей. Потрібно було готувати на кухні, там допомагати прибиранні, допомагати в хірургії. Почали привозити перших поранених. В той день було 16 людей, 16 молодих хлопців, вони були всі в крові. Давид все це бачив і сказав, що я буду з тобою, буду тут допомагати, як він завжди каже, допомагати нашій армії. Щодня семирічний Давид долучається до плетіння маскувальних сіток. Треба тканина якась, правильно? Яка? Темно-зелена. І що з нею треба робити? Треба вирізати такий мовний, а потім заплітати ось так і зав'язувати на кончиках. Давид Понуляк – один із восьми українських дітей, яких відзначив президент у День молоді 12 серпня. Кожному вручили омріяний подарунок та форму рятівника. Серед нагороджених і 10-річний Максим Бровченко із Бердянська. Хлопчик має порушення аутичного спектра. Із початком повномасштабної війни разом із родиною Максим опинився в окупації. Виїхати до Запоріжжя сім'я змогла лише у квітні. Вийшло так, що ми досить таки швидко дісталися до Запоріжжя, Макса погрузили в медикаментозний сон, тому що коли ми вже якраз останній блокпост пройшли, час дії ліків скінчився, Макс прокинувся і каже: «О, танк! Ага, зетка! Рашистки, збитий!» Тобто в нього була непіддільна радість. А коли хлопці на першому блокпості зайшли вже на контрольованій території, він каже: «Мам, це наші чи рашисти?» А хлопці посміхнулися, кажуть: «Наші». Він: «Ой, єс, наші». Десятирічний Максим малює картини та збирає кошти на допомогу ЗСУ. Українській армії хлопець передав вже понад 20 тисяч гривень. «Я наближаю перемогу. І ЗСУ потрібні тепловізори, а також дуже багато техніки, зброї, дуже багато зброї треба. Кожен може допомогти Збройним силам України». В колекції юного художника близько 100 робіт, виконаних олією та акрилом. Створювати їх почав 3 роки тому. «Спочатку я дивився уроки Боброса, потім в мене було 3 уроки по малюванню, і потім я почав малювати перші картини». Під час церемонії нагородження юних героїв, яке відбулося в Маріїнському палаці у Києві, Максиму Бровченко подарували полотно, яке особисто підписав президент України Володимир Зеленський. Максим каже, на ньому обов'язково зобразить перемогу. Юлія Сенек, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.